Про події в Україні і не тільки. Надалі будемо говорити із політологом та викладачем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Петро Олещук з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Власне, розпочнемо із риторики, яка лунає у Росії. І риторика дуже цікава, якщо особливо її подивитися у порівнянні. Якщо згадати події, власне, жовтня, Кадиров назвав бездар'ю Лапіна за те, що вони відступали під Лиманом, а вже фактично вчора хвалив Суровікіна за те, що вони відступають від Херсону. Як ви можете проаналізувати цю зміну риторики і що ми її можемо пов'язувати? Ну, я думаю, там у них якісь внутрішні чвари і боротьба за владу, в якій бере участь Кадиров. Тобто, він був налаштований проти Лапіна, але, наскільки я розумію, цілком має непогані стосунки з Суровікіним. Він фактично є ставленником Кадирова і Пригожина. Тому, я думаю, цим і пояснюється, що, в принципі, якщо це своя людина, то, в принципі, чому б йому і не відступити? Логіка приблизно така. Чи це робота для внутрішнього споживача, який фактично так тримався за Херсон, так, а зараз ми бачимо незадоволені коментарі серед росіян в їхніх засобах масової інформації? Ну так, до певної міри. Ну, звичайно, їм треба якось це все пояснювати, якось готувати до цього всього. Тому от вони вигадали таку от відповідну інтерпретаційну схему. При тому, що те, що утруднено буде, скажімо так, постачання херсонського угруповання військ, було зрозуміло вже досить давно, але при цьому вони тривалий час продовжували вести свою таку ура-переможну риторику, що все одно вони там назавжди і тому подібне. Ну, а в кінцевому рахунку все виявилося трохи не так. Ну, зараз, насправді, якщо говорити про Херсон і ті події, які, за якими ми вчора могли спостерігати, так, і ці заяви із Росії, яким, насправді, ніхто не довіряє, і наші центральна влада говорили про те, і в Офісі Президента коментували, що вони будуть тільки опиратися на дані української розвідки, на те, що говорить у пропагандистських каналах. На ваш погляд, ці заяви лунають, аби заманити українців в пастку якось, чи дійсно вони так втрачають свої сили, що готові відійти від Херсону? Ну, я думаю, справді вони якісь відповідні пастки готують. Я не знаю, які. Це питання, знову ж таки, до військових і до відповідного військового аналізу. Впевнений, що в Україні всі прекрасно розуміють, ті люди, які ухвалюють якісь рішення про відповідні загрози, будуть їх попереджати. Тому українська влада, керівництво Збройних сил України підкреслює, що не треба зважати на оці всі російські заяви. Території будуть звільнені тоді, коли це можна буде зробити і треба буде зробити внаслідок відповідної попередньої підготовки, а не раніше. Тобто тут не треба слухати заяви окупантів, вони переслідують свої власні цілі, і ми не повинні на ці заяви якось особливо зважати. Насправді, Путін продовжує використовувати свою традиційну тактику. Зараз це тактика залякування. Daily Express, зараз британське видання, пише про те, що Путін хоче змусити замислитись ворогів Росії. І за даними газети, найближчим часом буде здійснено випробувальний пуск міжконтинентальної балістичної ракети, відомої на Заході як «Сатана-2». Ця ракета може вдарити по Британії за 6 хвилин. Власне, це знову залякування, аби побачити, як відреагують країни Заходу і чи вони готові до потужного відповідного удару, чи, власне, Росії це обійдеться? Ні, ну, звичайно, да, вони продовжують відповідну тактику, тактику шантажа. Треба розуміти, що Росія вже досить давно перейшла до суто терористичної тактики. Тактика терористів ґрунтується на тому, що відповідні силові ресурси використовуються для терору, для залякування, для от саме відповідного тиску за допомогою цього терору. Вони досить давно займаються ядерним тероризмом, в тих або інших формах погрожуючи застосувати ядерну зброю, підірвати брудну бомбу, обстрілюють Запорізьку атомну електростанцію, так само постійно нагнітаючи відповідний тиск. Тому це звична тактика терориста. Оскільки в військовому плані вони довели свою повну неспроможність, то їм нічого іншого не залишається, як займатися тероризмом.
Ну, власне, терорист Путін навіть відмовився їхати на зустріч G20, принаймні так повідомляє Блумберг, що він не поїде на цей саміт, а замість себе відправить Лаврова. Чи вірите в те, що дійсно Путін не відвідає саміт, тому що напередодні були заклики взагалі його не запрошувати від нашого МЗС, так? А, власне, бачимо, що він покидати бункери сам не збирається. Я думаю, він не поїде. На це є ціла низка причин, від суто безпекових, тому що ми знаємо, що він недаремно сидить постійно в бункері, тому що дуже сильно переймається своєю безпекою, і розуміє, що будучи фактично терористом номер один в сучасному світі, якось важко розраховувати на якусь безпеку персонально для себе. А другий момент – це те, що навіть якби він туди поїхав, це би йому ніяких політичних балів не принесло. Більше того, від нього би публічно усі шарахалися, і це виглядало би, ну, м'яко кажучи, жалюгідно. А диктатор, він може дозволити собі будь-що, але він ніколи не може собі дозволити виглядати жалюгідно. Тому я думаю, що комплекс всіх цих причин і призводить до того, я, до речі, досить давно вже прогнозував, що нікуди Путін не поїде, і я думаю, що це для нього за великим рахунком єдиний можливий варіант. Репутаційні ризики, власне, для пропагандистських ЗМІ буде не надто красивою картинка, так? Але якщо говорити і порівнювати, до прикладу, із Україною, наші партнери західні говорили про те, що про Україну без України говорити не будуть. Але чи будуть без Росії на саміті говорити про Росію? І чи буде підніматися питання їхньої країни тероризму і також тиску на Росію? Ну, достатньо важко собі уявити обговорення ключових сучасних проблем без обговорення проблем тих дій, тих проблем, які створює для всього світу Росія. Ну, зокрема, ядерний тероризм – це ж не лише про загрозу для України. Тому що ядерна зброя, вона кордонів не знає. І відповідні негативні наслідки може відчути на собі у разі застосування ядерної зброї Росії, може відчути половина Європи. Тому, звичайно, це треба обговорювати і можна чекати постановки питання про ядерні загрози в сучасному світі і якогось обговорення цього питання. Принаймні, це було б логічно. А от щодо участі України, так, були повідомлені напередодні, що буде онлайн-виступ президента України Володимира Зеленського. На ваш погляд, чи потрібно було б президенту брати участь офлайн, тому що закликали і Джо Байден до цього, і інші лідери, ми ж все-таки обрали онлайн-формат? Ну, це логічно, в принципі, президент Зеленський, він, знову ж таки, досить давно обрав саме подібний формат участі відповідних міжнародних заходах. Він, до речі, показав свою високу ефективність. Звернення Зеленського до парламентів країн світу увійшли в історію, і вони справді достатньо серйозно вплинули на громадську думку і на настрої в багатьох країнах світу. Я думаю, що ця ситуація, вона цілком відповідає тій тенденції, яка була закладена раніше, це по-перше. А по-друге, ну, він може таким чином сказати все, що має сказати. При цьому не повинні забувати, що у нас продовжується війна, і все ж таки присутність президента, Верховного Головнокомандувача, вона достатньо важлива. А взагалі, як ви оцінюєте потенціал саміту, який відбудеться в Індонезії? Власне, чи вдасться нам отримати нових партнерів і залучити ті країни, які зараз мають нейтральну позицію? Ну, я би не став, знаєте, тут передбачати якісь великі суви, якісь великі перетворення. Ну, навряд чи це можливо, тому що позиція тих або інших держав, вона визначена не вчора і не там, наприклад, не позавчора. Вона визначена через багато відповідних факторів. І якщо, наприклад, Китай займає певну позицію, то це обумовлено в першу чергу баченням Китаю своїх національних інтересів. І навряд чи ми повинні розраховувати на те, що завтра це все якось зміниться. От. Але, знову ж таки, я би читав, що все ж таки ключові держави світу повинні якось відреагувати на ядерний тероризм з боку Росії, тому що реально загальносвітова загроза.
Ну, от якщо ми ще повернемося до ядерного терору, про який ми з вами вже говорили, були заяви колишнього командувача сухопутніх сил Сполучених Штатів Америки в Європі, генерал-лейтенанта Бена Годжеса, і він заявляв про те, що фактично вони, Сполучені Штати Америки, готові знищити більшу частину російських військових можливостей, якщо, власне, Путін наважиться використовувати ядерну зброю. Наскільки це потужний може бути сигнал, і чи ми можемо довіряти словами вже екс-командувача? Ну, треба розуміти, що висловлювання відповідних попереджень – це така достатньо специфічна і непроста гра. Тому що, знову ж таки, тут головне справді попередити, але з іншого боку, щоб це не сприймалося як оголошення війни чи оголошення агресії. Тому тут якраз відставні чиновники, точніше посадовці, вони, з одного боку, приймають як достатньо серйозні авторитетні фігури, з іншого боку, вони не висловлюють те, що може тлумачитися як однозначно офіційна позиція. Тому це, знаєте, така дуже складна і гра, яка не передбачає якихось простих варіантів і простих відповідей. Але я думаю, що цей меседж, він достатньо чіткий і прозорий. Насправді цікава ситуація, що відбувається зараз в Європейському Союзі, тому що Європейський Союз був готовий голосувати за надання Україні 18 мільярдів євро на 2023 рік. Проти цього рішення, звичайно, традиційно вже виступила Угорщина. Для нас це не було сюрпризом, але сюрпризом стали заяви Німеччини, тому що парламент Німеччини виступив за блокування виділення Угорщини 7,5 мільярдів євро від Європейського Союзу. Ну і, власне, зараз Європейський Союз утримує близько 6 мільярдів євро для Угорщини, вимагаючи провести в Україні судову реформу. Чи буде Європейський Союз тиснути на Угорщину, аби вона не використовувала це своє право вето, а, власне, дотримувалася колегіальних рішень країн ЄС? Ну, це якраз приклад, як на мене, відповідного тиску. От, тому зрозуміло, що достатньо проблематично, що одна країна блокує рішення, які ухвалюються всім Європейським Союзом, тому це для них такий достатньо прозорий сигнал. Тим більше, що Угорщина все ж таки не донор, як та сама Німеччина для Європейського Союзу, а реципієнт. Тому я все ж таки сподіваюся, що це вплине, ці всі жести, вони вплинуть на відповідний характер дії Угорщини, як це вже бувало неодноразово раніше. Тобто, в принципі, якщо ми проаналізуємо всю цю логіку, то ми побачимо, що все це відбувається приблизно так. Угорщина висуває якісь свої вимоги, щось блокує, потім відповідь на це, з нею проводяться якісь переговори, і чиниться якийсь тиск, або там входять якісь компроміси, і зрештою Угорщина на це погоджується. Так от було з усіма пакетами санкцій Європейського Союзу проти Росії. От, і воно, в принципі, триває так і далі. Тому я думаю, що цього разу логіка може бути приблизно така сама. Тобто, на ваш погляд, це дієвий механізм тиску? Ну, дієвий, безперечно, тому що Угорщина дуже залежить від європейського фінансування, і це факт. І те, що вони там собі якісь вигоди знаходять у співпраці з Росією, ну, це, в принципі, вони справді одержують якісь скидки на газ, але і так само і без європейської фінансової підтримки вони існувати не зможуть. Власне, торкнемося ще теми підрахунку голосів зараз на проміжних виборах у Сполучених Штатів Америки. Трамп уже назвав ті попередні результати, що вони його розчарували. І станом сьогодні на 9 ранку баланс сил в Палаті представників, демократи – це 184, республіканці – 207, а у Сенаті демократи – 48, республіканці – 49. Тобто, фактично, майже рівність голосів. Що для України означають ці результати? Ну, поки що, я думаю, зарано говорити про якісь конкретні результати. Ми повинні з вами розуміти, що відносини щодо підтримки України Сполученими Штатами виходять далеко за межі суто партійного представництва. Тому що ми знаємо, що багато рішень, які раніше ухвалювалися щодо підтримки України, вони ухвалювалися двопартійною більшістю. Тобто, дружньо налаштовані до України конгресмени є і серед демократів, і серед республіканців. І
збереження нинішнього балансу між двома партіями, а за великим рахунком вони йдуть достатньо близько за своїми електоральними результатами, дозволяє нам, в принципі, дивитися на ситуацію таким чином, що загальний курс на підтримку України збережеться. Можуть бути якісь нюанси, можуть бути якісь нові пропозиції з боку республіканців, але все одно я думаю, що глобальних змін не відбудеться, тому що, в принципі, курс на підтримку України, він відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, і про це говорили багато американських політиків. Звичайно, частина республіканців, яка асоціюється із екс-президентом Дональдом Трампом, наробила багато заяв, які ставили під сумнів перспективи допомоги для України. Але все ж таки ці вибори, вони не стали тріумфом особисто для Трампа. І для нього ці вибори, вони можуть означати достатньо серйозні проблеми для його політичного майбутнього. От, і не виключено, що тепер вже Трампу буде не до заяв з питань підтримки України. Тому я особисто дивлюся на майбутнє взаємодії із Конгресом Сполучених Штатів із обережним оптимізмом, але в будь-якому випадку подивимося, як ситуація буде розвиватися далі. У Росії Пригожин заявляв про те, що вони втручалися, втручаються і будуть втручатися у вибори Сполучених Штатів Америки. Насправді для Штатів це заяви серйозні. Чи будуть якась відповідь йому? Ну, я не думаю, що Пригожин – це та фігура, яка заслуговує на якусь офіційну відповідь з боку Сполучених Штатів. Тим більше, що він, в принципі, і так фігура максимально одіозна. Він фактично є господарем військових угруповань найманців. А от і до такої фігури в Сполучених Штатах не можуть ставитися позитивно і ніколи не будуть ставитися позитивно. От, але я думаю, що вони висновки всі ці. Вони висновки з цього зроблять, тому що втручання у вибори в Сполучених Штатах – це максимально недружній жест з боку безпосередньо російського керівництва, і всі розуміють, що Пригожин має до цього керівництва стосунок, тому, я думаю, висновки будуть зроблені.